Мене звати отець Андрій Безкоровайний. Я є префектом Вищої духовної семінарії у Львові, Брюховичах. І сьогодні ми проводимо для молодих, перспективних хлопців акцію «Стань семінаристом на 3 дні». Ця акція, мета цієї акції полягає в тому, щоб молодим хлопцям, які є в пошуках у своєму житті, роздумують над тим, ким вони хочуть стати, і хочемо надати їм таку можливість спробувати побути семінаристами. Ну, знаєте, в першу чергу хотілося б сказати, що дуже приємно, що відкликнулося так багато, на мою думку, 12 учасників цього заходу. Приємно було бачити хлопців різного віку. Від 15, в нас є навіть чоловік 36 років приїхав подивитися. Загальне враження добре, і тішусь тим, що адміністрація нашої семінарії розпланувала так ці всі дні, що ми можемо, наприклад, зараз грали в футбол, так щоб хлопці не скучали, не сумували. Стали міцними у вірі і ревними у вчинках своїх. Святий Йосифе, люблячий серце Ісусове, молися нас. Ну, сказали, що буде день семінариста, я вирішив попробувати, бо тому що, ну, якось так відчув, що потрібно, ну, бо тому що ми всі чули семінарист, і всі розказують, як вони живуть по-різному, а тут є можливість самому попробувати, то чому б і не попробувати. Задумаєшся над покликанням своїм? Ну, можливо, та, тим паче, ще отут, от, як порозмовляв зі семінаристами, то ще більше навіть хочеться. Це так, ну, здається, на перший погляд, що так вставати в 6 ранку, обід 30 хвилин чи ще щось. Це по-справжньому все не так. Це, ну, треба вставати в 6 ранку, але це доволі легко. Ну, тобто, тут природа, тут можна справді гарно поговорити з настоятелями. І, ну, тут справді класно. Тут потрібно просто приїхати і відчути це.